Вітаю! До вашої уваги свіжий випуск військової інформаційно-аналітичної програми. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Сьогодні у випуску. Балістичну лабораторію на Житомирщині створюють за рішенням міністра оборони України. Скільки важить новий чотирилапий американський робот? Та чому про Т-90 у Росії кажуть або добре, або нічого? В Україні створюють єдину сертифіковану балістичну лабораторію, яка перевірятиме міцність та надійність засобів захисту для українських бійців. Досі виробники контролювали якість власними силами і на власний розсуд. Під час проведення бойових дій було багато дуже мінусів в даних бронежилетах і багато було проблем. Не захищають, не дають того класу захисту особового складу. Балістичну лабораторію на Житомирщині створюють за рішенням міністра оборони України. Тут перевірятимуть шоломи і бронежилети згідно з державними стандартами. На даний час лабораторією зроблено 99% готовності до отримання державної акредитації. Лабораторія сама складається з балістичних стволів різного калібру від 7,62 до 14,5 мм. Випробування проводиться на відстані 10 метрів, є відповідні зразки, відповідні установки, на яких закріплюються бронежилети і проводиться відстріл даних бронежилетів. Ми стали свідками того, як військові науковці випробовують бронежилети вітчизняних і закордонних виробників. Для перевірки використовуються набої різного калібру. У відповідності до натовських стандартів, які приміняють всі країни НАТО, перевірка бронежилетів за їхніми стандартами здійснюється одним пострілом. Наші державні стандарти України вимагають здійснювати перевірку не менш як трьома пострілами. Його це пробіло. На упорі, да. На упорі пробіло. На упорі пробіло. Да. Провісі ні. Особливу увагу приділяють шоломам. Їх тестують за спеціальною методикою. В цій методиці ми стріляємо 9-мм 9х18 патроном з балістичного стволу з 5 метрів в різні частини каски. Кріплення бажано в тильну частину, в лобову частину і в верхню частину каски. Каска, як ви бачите, була відстріляна, показала незадовільні результати. До кінця лютого лабораторія отримає державну акредитацію, а це означає, що в зону АТО надходитимуть тільки перевірені, сертифіковані засоби захисту. Серед військової техніки, яку Росія інтенсивно постачає своїм бойовикам та найманцям на Донбасі, є новий російський танк Т-90. Перший такий українські вояки підбили ще в червні минулого року біля Слов'янська. Російська пропаганда називає його надсучасною машиною, однак насправді це модернізований Т-72Б. До того ж, модернізований вкрай погано. Кажуть, російський уряд навіть видав директиву, якою заборонив критикувати недолугий продукт Т-90. Та попри намагання російських пропагандистів, так би мовити, щедро поливати танк шоколадом, правда все ж просочувалась. Обзор з водительського міста дуже плохой. Даже несмотря на то, що, согласно фольклору, танки грязі не бояться, нужно осторожно форсировать глубокие лужи, чтобы вода не залилась через край. Внутренний объем нашего танка почти в два раза меньше, чем у американского «Абрамса». Это, конечно, вносит и ограничения по росту танкистов. Крім того, система керування вогнем російського Т-90 гірша, ніж у японського танка Тип-10. Двигун слабший, ніж у французького Леклерка та німецького Леопарда. Українському оплоту він теж не конкурент. Російські генерали мовчали до 2007-го, а потім незадоволення почали висловлювати з найвищих трибун. Через три роки їхня армія взагалі відмовилась від закупівель цього танка. У нас, к сожалению, даже в бригаде танк Т-90 наш один из самых современных танков. Все равно принцип, как на Т-34. Мы сидим на пороховой бочке, сидим на боеприпасах. Квалификационным требованиям, уже современным, он не отвечает в полном объеме. Екіпаж, боєкомплект та паливні баки Т-90 знаходяться в одному відсіку. Тож в разі влучання снаряда танкістів не врятує навіть система пожежогасіння. У нього відсутні електронні системи, які би об'єднували всі елементи танка, а також надавали інформацію про ситуацію на полі бою у реальному часі. Слабка стабілізація зброї не дозволяє вести вогонь на швидкості понад 20 км за годину. Коробка перемикання передач лише механічна, а швидкість заднього ходу всього 4,8 км. Известный во всем мире новейший российский танк Т-90 на самом деле является 17-й модификацией советского Т-72. При этом его стоимость в настоящее время составляет 118 миллионов рублей за единицу.
Нам проще было бы купить за эти деньги три «Леопарда». 15 марта 2011 года. Федеральное собрание Российской Федерации. Тоді ця заява російського генерала вщент зруйнувала експортну привабливість Т-90. Кремлю вдалося проштовхнути не до танк, лише Алжиру, Казахстану і Туркменістану. Та найбільшою аферою білокам'яною, пов'язаною з Т-90, став контракт з Індією. Після того, як Пакистан закупив 320 українських танків Т-80 УД «Береза», індійці спокусилися на Т-90С, про що шкодують і досі. 780 танків з Нижнього Тагіла мають низку недоліків, ще й не обладнані кондиціонерами. Тож на 50-градусній спеці електрика стає неадекватною, як і екіпаж. До речі, порівняльний тест засвідчив, що індійський танк «Арджун» кращий за російський Т-90. Путінські оборонці бракує технологій, а деякі ідеї доходять до абсурду. Пітерський винахідник Олександр Семенов, наприклад, запропонував систему ведення вогню боєприпасами з фекаліями. Ви бачите, там боєць у мене нарисований зі спущеними штанами, і він в контейнерах якраз, извините, опорожняється, значить, готується к заряджанню боєприпасу і вистріл. Путіну ж залишається годувати росіян обіцянками про танк нового покоління «Армата» і тихенько списувати знищені на українському Донбасі недолугі Т-90. Цим я завершую випуск. Гарного вам настрою та тільки позитивних новин. Побачимось!